Оздоровилися, щойно збирали коштів для армійців. В Ужгороді відбувся благодійний забіг. Зо 200 учасників спочатку донатили, а потім бігли сакуровими вулицями Ужгорода. Фінішували у двох дистанціях – 2 та 4 кілометри. А от скільки коштів назбирали, розповість Мар'яна Мартин. Задонатили, зареєструвалися. Зараз іще учасники дореєстровуються. Очікуємо на досить значну кількість. Далі розминка. І нарешті старт! Поштової площі розпочали забіг майже 200 бігунів. Чоловіки, жінки, навіть діти. Хтось участь бере вже не вперше. В кожному забігі Ужгорода. Просто мені подобається атмосфера забігів. А хтось в марафоні дебютуватиме. Готувався десь за тиждень, так що упорно, настойчиво. Кожен вечір бігав. З дружиною разом вчора пробігали, тренувалися. Будемо бачити. Треба спробувати свої можливості. Попереду дистанція у 2 та 4 кілометри. Долають відстань через алеї Сакур. Забіг благодійний. 300 гривень був донат, а всі повністю донати, які учасники задонатять в скриньки, так само, як і з онлайн-реєстрації, так і тут, при реєстрації на площі Поштовій, вони підуть на підтримку наших військовослужбовців і наших захисників. Троє друзів з команди закарпатського супротиву долали дистанцію з прапором України. Ну, дуже хотілося. Дуже умісно, я думаю, час такий, що воно лишнім не буде. Прийшли разом підтримати таку ініціативу і цікаво розвивати, проводити час свій і популяризувати речі, про які треба говорити проголосно. Тобто підтримку війська і не забувати те, що в Україні треба дуже багато допомоги. На фініші учасники діляться емоціями. Це дуже, дуже хороша акція, ініціатива. Змогти проявити себе, свої сили. Бігуни Ужгорода змогли зібрати майже 60 тисяч гривень. Вірять, що ці кошти допоможуть нашим армійцям наблизити довгоочікувану перемогу України. Слава Україні! Героям слава! З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».